Зараз легко, зараз все кажуть війна. І тому ми зразу замовкаємо, да, ми розуміємо, що війна це дійсно так. Але ж все-таки в душі якось хочеться, щоб і до нас, до захисників, відносились так. Бо оці хлопці, що зараз стають інвалідами, прийдуть після війни, до них теж так будуть ноги витирати, як зараз витирають про нас. Це Сергій Нехаєвський, віце-президент Всеукраїнської громадської організації «Союз Чорнобиль України» та ліквідатор наслідків аварії. Організація працює над тим, щоб всі ліквідатори могли отримати гідну підтримку від держави. Поки що з цим є проблеми. Це подкаст «Почуті по суті» від Центру спільних дій. Я Марія Очеретяна. У цьому епізоді будемо розбиратися, чому ліквідатори та постраждалі отримують не всю допомогу, передбачену законом, чи чує їх влада, та як потрібно оновити політику у цій сфері. Але спершу давайте розберемося, хто такі ліквідатори. Про це розповідає старша наукова співробітниця Національного музею «Чорнобиль» Ганна Королевська. За її словами, після аварії тогочасна радянська влада чітко поділила людей на героїв та винних. Пожежні були герої, всі інші були винні. Перш за все, це персонал станції. З пожежної охорони в ніч аварії було 240 людей, розумієте? 240 людей і 80 одиниць техніки. Але не всі брали участь. Вони просто стояли, чергували про всяк випадок. Але вони опромінювалися. І ви розумієте, як морально от всі ці люди зараз собі, себе відчувають. І це теж велика така проблема і велика праця з ними, що вони і опромінювалися, але їм, що вони розкажуть? Що вони стояли, чергували, курили, хтось наступив на той уламок радіоактивного графіту, отримала промінення, а нічого, тобто, не робив. Але це не його провина. І він теж є носієм історичної пам'яті, от той пам'яті, яка у нас є негативна, але вона теж має збиратися і про неї теж ми маємо говорити, тому що всі ці люди, вони зараз дуже ображені на владу. І от увесь цей режим секретності, він повлияв на те, як система соціального захисту і медичного захисту сформувалася. Стосовно цих людей. Зараз багато хто думає, нібито ліквідатори вже померли, а отже питання їхнього соціального забезпечення не на часі. Але це не так. От сьогодні у мене була зустріч з пожежним, який працював на даху машинної зали саме в ніч 26-го. А він живий, і більшість з них живі. Да, а вони отримали променеву хворобу. Так, вертольотчики. Ну, це люди, які мали добре здоров'я. І ми не всі знаємо ще не все про радіацію, як вона там впливала і так далі. Але ці люди, багато з них, вони живі. Вони зараз йдуть один за одним, тому що і цей стрес, пов'язаний з війною, на них впливає. Стрес, пов'язаний з тим, як до них відносяться. Тому що інші герої вийшли на передній план. І вони це розуміють. Що 600 тисяч ліквідаторів – це з усього Радянського Союзу до 91-го року, до розвалу Радянського Союзу. Але в самий гострий період, 86-87, 340 тисяч таких людей було. І більше половини з них – це саме українці. А їх зараз живих, але інвалідів. Десь 100, ми слідкували до карантину, і отримували цю інформацію, і от на той час, на 20-й рік, їх було 190 тисяч цих людей. Розуміючи цей бекграунд, можемо повернутися до тих проблем, якими опікується Союз Чорнобиль України. У 1991-му в Україні ухвалили закон про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. За словами Сергія Нехаєвського, зараз цей закон виконують не повною мірою. Зараз буває протиріччя, тобто уряди, і попередні уряди приймають свої постанови Кабінету міністрів, які протирічать нашому закону. І чомусь вони вважають, що ці постанови мають більшу вагу, ніж закон. Ну, наприклад, щоб не бути голословним, ось постанові
номер 1210 Кабінету міністрів, написано, що ні, що чорнобилець, якщо чорнобилець має, ліквідатор має ще статус інваліда війни, у нас військовослужбовці, які приймали участь у ліквідації Чорнобильської катастрофи, мають і інваліди, і мають ще статус інваліда війни. І там є у них виплати також, ну там не додаткова пенсія, просто додаткові виплати. І якщо ти отримуєш ці додаткові виплати, то тобі вже не виплачується ця додаткова пенсія за шкоду здоров'я. А в законі ні, в законі там чітко написано, що в будь-якому разі, незважаючи на всі останні виплати, повинна виплачувати. І ось хлопці наші, починаючи з 14-го року, не отримують цю додаткову пенсію. До 2015 року в Україні була програма, яка фінансування саме чорнобильських проблем, чорнобильських питань, ну, виділено було Чорнобильська програма. У 2015 році це був останній рік, коли вона була, потім її відмінили. І зараз нема такої програми. І зараз фінансування скорочується. Ну, зрозуміло, зараз війна, ми розуміємо, що так справедливо і все для захисту країни. Але ж за оці роки, якщо в 15-му році нам давали, ну, фінансування всіх оцих пільг, програм всіх, 0,6% від бюджету, то зараз на чорнобильські ці питання 0,06, тобто в 10 раз скоротилось фінансування всіх чорнобильських програм, а ми стоїмо на принципах таких, що, ну, хто такі ліквідатори? Ми ж тоді теж захищали землю українську. Ми ж, для нас це, по суті, була війна з ядерним лихом. Ми ж такі захисники, як і інші захисники. І чому, ну, ті, от є військовослужбовці, які воювали в Африці, де в яких там спецконтингентах, в Азії, десь там в Афганістані чи де. У них пільги більше і ширше. Ну, вони ж не захищали українську землю. А ми захищали, то чому тоді для нас не зробити однаки? Наприклад, ліквідатори отримують часткову компенсацію на продукти харчування. Суму цієї компенсації, за словами пана Сергія, не оновлювали вже 10 років. Те ж саме стосується і виплат на оздоровлення для ліквідаторів із інвалідністю. Вже десятиріччя пан Сергій отримує на оздоровлення 120 гривень на рік. Можу привести такий приклад. От стає ліквідатор інвалідом. Ну, здоров'я і зараз стають, і вмирають, і стають. І по цій же постанові ліквідатору виплачується 270 гривень за отримання другої групи інвалідності. А військовослужбовцям, ну, зараз хлопці на війні, це понятно. Ну, і до цього ж ще не було війни, але ж так було. Отримує 720 тисяч. За другу групу інвалідності 720 тисяч. От є різниця? 270 гривень і 720 тисяч. Ну, хай буде менше. Ну, не така ж різниця. Ну, це де ж тут соціальна справедливість, якщо ми дійсно захищали українську землю. Із проблемами стикаються і потерпілі від аварії. Це люди, які були евакуйовані із забрудненої зони або постійно проживають, працюють чи навчаються на територіях посиленого радіоекологічного контролю. Через плутанину з законом та постановами люди не розуміють, якої допомоги очікувати від держави. Про це розповідає голова Коростенської громади Володимир Москаленко. Люди приходять з претензією, у нас з цього року почали переглядати доплату до пенсії чорнобильської. Ну, скажімо, є пенсія, і люди, які не працюють, згідно статті 39 закону чорнобильського, мають право отримувати доплату. Трактовка цієї доплати сама різна. На першому етапі це була мінімальна заробітна плата. Тобто дві мінімальні заробітні плати за те, що вони живуть в грязних умовах. Інша трактовка йде – це прожитковий мінімум людей, які є. Ну, прожитковий мінімум теж на сьогодні вже більше 3 тисяч. Це доплата два рази по 3 тисяч, більше 6 тисяч воно виходить. Ну, і люди звертаються до суду,
І суд приймає рішення, скільки їм треба виплатити в зв'язку з тим, що держава не виплачує. Ну і відповідно суд приймає рішення, причому суд може виплатити із мінімальної заробітної плати або з прожиткового мінімуму. Якщо ж в Житомирській області зараз, де у нас прожитковий мінімум, то така є інформація, що в Рівненській області мінімальна заробітна плата. Тобто в нас, якщо отримати 5 тисяч гривень, то в Рівненській 16 тисяч гривень будуть отримувати. Ну і ця соціальна несправедливість заставляє людей виходити на мітинги і протестувати проти того, що нема одностайної трактовки, яким чином виходить з цього положення. Щоб якось врегулювати це питання або зменшити витрати, законодавці внесли в закон про держбюджет цікаву норму. Вона визначає, що якщо людина йде судитися за виплати, для обчислення потрібно брати не поточну мінімальну зарплату, тобто 8 тисяч, а 1600 гривень. Чому саме така сума, запитуйте не в мене. В результаті доплати зменшилися в кілька разів. Все це обурює постраждалих. На нашу думку, є неофіційна помада переглянути ці виплати в зв'язку з тим, що є проблеми з державним бюджетом. Ну, це припущення, у нас фактів немає, але це припущення. Але по діям, які на сьогодні йдуть в державі, і те, що ми не можемо відстояти інтереси наших людей, саме так воно і є. Але в цьому питанні треба бути чесним. Я говорю, що перше за все треба переглянути закон про соціальний статус людей, постраждавших від аварійної чи безпекової ситуації. І визначити всі точки над її поставити. В чомусь ми програємо, в чомусь ми виграємо, але буде соблюдена соціальна справедливість, тому що я говорю, тут дуже багато є несправедливості. І ця несправедливість, до речі, провокована держава, як це не парадоксально. Якщо вона дає можливість там, комусь за хабарі оформити інвалідність, а потім оформити цю додаткову доплату до пенсії, а потім отримувати ці гроші. А хто поскромніше і не може, то це ж є соціальна несправедливість, тому держава повинна відсвятковувати. Я не говорю, що вона повинна всіх в тюрму посадити, але вона не повинна дати можливості це робити. Інше питання – наскільки справедливо розподілені виплати? Сергій Нехаєвський розповідає, зокрема, про корупційні проблеми. Наприклад, коли на виплати претендують люди, які насправді не мають стосунку до ЧАЕС. Люди їдуть з усієї України, прописуються там, вони там не живуть. Просто от є хати, в яких прописані по 40, по 50 чоловік, але вони не живуть. Але ж вони подають на суд і їм виплачують пенсії по 15, по 16 тисяч. А ліквідатори другої категорії, не інваліди, а ті, хто не отримав інвалідність, ліквідатори, у них зачасту мінімальна пенсія, ну 5-6 тисяч. І куди вони йдуть? Вони ж не йдуть до Верховної Ради, до Президента, до Кабінету міністрів їх не пустять. Вони йдуть до місцевого середування. До мене, до міського голови питають, чому таке зробив? Ну я ж то ці рішення не приймаю. Ми не можемо стояти осторонь цього, тому що це наші люди, це наша громада. На сесії міської ради ми прийняли звернення до Верховної Ради, до Президента, до Кабінету міністрів, з тим, щоб не погіршували соціальний стан людей. Це Конституцією передбачено. Не можна дати 10 тисяч, а потім забрати, дати 3 тисячі. Зрозуміло, це нормальне явище. Треба разом завжди прийняти рішення, щоб таких не було колебання. Ну і розумієте, якщо такі люди прийшли, вони сюди, ви міські голови, ми вас обрали, ви повинні захищати наші інтереси. У центральних органах влади розуміють ці проблеми. Про це говорить Дарія Марчак, перша заступниця міністерки соціальної політики. Сьогоднішнє законодавство по чорнобильцям є, на мій погляд, дуже несправедливим. І це не тільки наша думка, це також і думка дуже багатьох чорнобильських організацій, які звертаються до нас. У нас, в принципі, налагоджено такий більш-менш постійний якісний діалог. Ми зустрічаємося, обговорюємо. І, власне, є кілька речей, які обурюють людей, ліквідаторів, потерпілих і організацій, які їх об'єднують.
Перша річ – це те, що у нас дуже складні, часом незрозумілі, неоднорідні формули обрахунку різних розмірів там пенсій, виплат, соціальних виплат. Друге, у нас достатньо дивним чином розподілено те, кого ми захищаємо, кого ми не захищаємо по закону. Наприклад, випадки, коли у ліквідатора народилася дитина, і ця дитина має інвалідність, але ліквідатор не проживав формально в зоні радіаційного забруднення. Тобто його привезли з іншого регіону, він прийняв участь в ліквідації, після цього повернувся додому. Після цього там в нього народилася дитина через там 9-10 місяців, дитина з інвалідністю, але ця дитина не має ніякого статусу. Тобто вона не є потерпілою, бо не проживала в цьому регіоні, і як дитина ліквідатора, вона не має також ніякої додаткової підтримки від держави. Людей це обурює, вони вважають це несправедливим, ми теж вважаємо це несправедливим. Ну і, власне, третя така велика проблема – це те, що у нас, якщо подивитися, сьогодні Чорнобильський закон 796-й, хоча він писався для того, щоб підтримувати ліквідаторів і потерпілих, але насправді не ліквідатори і навіть не потерпілі є ключовими бенефіціарами цього закону. І це насправді є дивно і, на наш погляд, потребує виправлення. Тут ми повертаємось до тих проблем, про які вже згадував ліквідатор Сергій Нехаєвський. Якщо подивитися статистику і видатки, які йдуть на систему соціального забезпечення чорнобильців, то у нас у 2023 році на соціальний захист чорнобильців було витрачено сукупно приблизно 71 мільярд гривень. Це велика сума коштів. У нас загалом є приблизно 1 533 000 осіб, які користуються чорнобильським законом. І от з цих 71 мільярда гривень у нас 2,4 мільярда гривень – це видатки Міністерства соціальної політики, 68,7 мільярдів гривень – це видатки пенсійного фонду. Якщо подивитися, на кого спрямовані видатки пенсійного фонду, там хто ключовий отримувач, то половину з цих видатків – це пенсії за віком особам, які потерпіли внаслідок Чорнобильської катастрофи. А 11, друга за розміром стаття видатків, це 11 мільярдів гривень або 16% всіх видатків, це доплати за проживання в зоні радіаційного забруднення, які виплачуються без прив'язки до того, чи є людина ліквідатором, чи є людина потерпілою. А такої доплати, в принципі, на сьогодні немає в діючому законі, але суди встановлюють своїми рішеннями необхідність окремим людям призначати такі виплати. І от видатки на такі виплати суттєво дуже стрімко зростають, і фактично це робить людей, які отримують виплати такі за рішеннями судів, найбільшими бенефіціарами. Ми також це бачимо з огляду на те, які середні розміри пенсійних виплат у нас за Чорнобильським законом. У Мінсоцполітики впродовж тривалого часу досліджували це питання і консультувалися з профільними організаціями. Зараз міністерство планує провести ревізію чорнобильського законодавства і усунути ці проблеми. Цей закон писався для того, щоб захищати ліквідаторів і людей, які втратили здоров'я внаслідок Чорнобильської катастрофи. Цей закон має і виконуватися в спосіб такий, що найбільший захист буде надаватися саме ліквідаторам і людям, які втратили здоров'я, там набули інвалідність внаслідок ЧС. У нас, на жаль, в законі сьогодні, якщо подивитися, передбачено 42 види допомог чорнобильцям, 16 видів грошових виплат, 26 видів пільг соціальних послуг, в тому числі 10 пільг щодо сплати податків і зборів. У нас питання чорнобильців і їхнього соціального захисту регулюється двома кодексами, сіма законами, 21 постановою Кабінету міністрів. Тобто дуже складне законодавство з одного боку, з іншого боку ми декларуємо дуже багато всього. Чи відчувають люди, які втратили своє здоров'я,
ось ці задекларовані види підтримки. Судячи з розмов, з ними часто не відчувають. Тому завдання і та мета, яку ми ставимо перед собою, це замінити замість там переліку неефективних, непрацюючих пільг або допомог, надати справді ось такий, знаєте, чесний і прозорий набір підтримки. Якщо мова йде про втрату здоров'я, і вчора про це говорили, власне, на зустрічі представники громадських організацій, ми маємо забезпечити ефективну систему реабілітації і медичної підтримки з урахуванням того, наприклад, що у чорнобильців, потерпілих, у ліквідаторів справді там є більш висока ймовірність захворювання на онкологію. Якщо ми говоримо про систему пенсійного забезпечення, то ця система очевидно має передбачати, що подяка від держави за факт ліквідації має відображатися в тому числі в розмірі того, яким чином ми сьогодні ліквідаторам, пенсіонерам допомагаємо. І це для нас означає перерозподіл фінансового ресурсу всередині системи від людей, які не мали відношення ні до ліквідації, ні до втрати здоров'я, ні є, не є потерпілими, якраз в біг тих людей, які клали своє здоров'я на захист тих інших. Дуже важливо, аби до напрацювання змін долучали ті групи, на які закон буде впливати. Це ліквідатори, потерпілі, місцева влада. Про це каже голова Коростенської громади Володимир Москаленко. Знаєте, я зараз згадав історію взагалі цього закону. Я дуже давно вже працюю міським головою. І в 90-му році, коли приймався цей закон, ми на рівні Коростені написали альтернативний закон. Ну, такі, уявляєте, 90-й рік, це ще Компартія, це ще Радянський Союз і все. І тоді ми зараз цей закон представили Верховну Раду з тим, щоб його прийняти, цей закон. То у нас є велика історія спілкування і нашої Чорнобильської громадської організації, таких, які, до речі, сам авторитет свою Чорнобиль, і на рівні наших цих громадських організацій, які в нас знаходяться, ми, розумієте, не повинно там два суперфахівця на рівні Києва сісти в кімнаті і написати закон, так як вони бачать з точки зору теорії. Їх пропозиції треба дати на обговорення, ну, по крайній мірі, в громади, які мають відношення до Чорнобиля, з тим, щоб їх подивилися, внесли зміни, доповнили своє бачення, а вже потім вносити, я не можу сказати, що всенародне обговорення, це колись було, але ті, хто дотичні до теми Чорнобиля, повинні його побачити, обговорити в громадських організаціях. Ми ж формуємо громадянське суспільство, яким чином без того, що хочуть люди, можна формувати закони. Це ж тако не повинно бути. Вони ж не можуть піктись, як пірошки, ті закони. От коли буде обговорено і коли буде аргументовано доказано по тому чи іншій статті, чому вона неможлива, тільки чесно, не треба нікого сьогодні дурити, чесно сказати про свої можливості і таке прийняти рішення тоді. Сергій Нехаєвський розповідає про те, як профільні організації намагаються впливати на рішення влади вже зараз. Ми постійно даємо їм пропозиції, що треба зробити, указуємо на недоліки. Перед 26-м нас запрошують, і ще у нас є дата 14 грудня, коли день вшанування ліквідаторів. І перед ним нас запрошують, все, а потім забувають. Результати від таких зустрічей є не завжди, хоча іноді вплинути на рішення влади все-таки вдається, каже пан Сергій. За останні роки було зроблено конкретні шаги у підвищенні пенсійного забезпечення інвалідів Чорнобиля. Так, це було зроблено. Ми намагалися, Конституційний суд поміг, він виніс рішення, застави їх, вони виконали рішення, пенсії інвалідам збільшились, але оці прості ліквідатори, я кажу прості, ліквідатори, настоящі ліквідатори другої категорії, які не мають інвалідності, я ж вам кажу, їх пенсія мінімальна, і вони, це дуже несправедливо, коли оці, хто живуть на цих кредитах, получають в 3-4 рази більше. Тому ми працюємо не тільки, і на містах. От вчора була онлайн, я ще голова Донецької обласної організації Союзу Чорнобиль України. І була онлайн засідання
ради при Донецькій обласній військовій адміністрації теж з питань захисту чорнобильців. І ми виказуємо і там свої проблеми. Ну, на містах свої проблеми. Ми ж розуміємо, що обласна влада, там міська, вона ж не чорним може зробити про пенсійне забезпечення. Вона вирішує свої міські проблеми. Але дякуємо, що вони йдуть нам на зустріч. От вчора там Донецька обласна адміністрація виділила всім інвалідам там по 1500 матеріальної допомоги інвалідам Чорнобиля. Ну, це добре, дякую їм. Дуже добре допомагає чорнобильцям голова міста Дніпра Філатов. Дуже добре. Там дійсно великі кошти виділяються з міського бюджету і на санаторно-курортні путівки, і на ліки. Там дуже. А є міста, ну, візьміть Київ, от Київ, Кличко, що він взагалі нічого для чорнобильців не робить. Ну, і від міської влади. Те, що по закону, да, а щось своє там додати, кошти на ліки, чи що ще. Ще зараз планують забрати Чорнобильську лікарню. Є в Києві Чорнобильська лікарня, її хочуть зробити муніципальною, віддати Деснянському району поліклініку, лікарню. Тобто це все залежить від міської влади. В кожної області, в кожному місті вона своя. Буває, що в районі в якомусь краще відносяться, ніж в області. Звичайно, ми не сидимо, ми намагаємося і застосовуємо ті можливості, і інтерв'ю даємо, і публікації свої даємо. Але зараз все це зупиняється, що війна, все нам, війна, все. Потім, після перемоги будемо, ну що, ми переможемо, ми перемогли в Чорнобилі лихо ядерне, ми і рашистів переможемо. Зараз багато чорнобильців воює в лавах Збройних сил, інших там силових підрозділів, є ж загиблі. Ця тема важлива не лише для потерпілих від аварії і ліквідаторів. Вона фактично є індикатором, наскільки держава здатна давати собі раду з соціальною підтримкою вразливих груп. Після війни, за оцінками експертів, в українському суспільстві буде 5 мільйонів ветеранів. Ліквідаторів наслідків ЧАЕС зараз у 2,5 тисячі разів менше. Виплати, які їм гарантовані законом, значно менші за ті сотні тисяч, які зараз обіцяють військовим. Але навіть з такими сумами наразі є проблеми. Ще один аспект, який об'єднує аварію на ЧАЕС та нинішню війну – це політика формування пам'яті. Про те, яким цей процес був щодо катастрофи, розповідає старша наукова співробітниця Національного музею «Чорнобиль» Ганна Королевська. Перший музей був створений вже за рік після катастрофи. Я чому про це наголошую? Тому що от зараз така ж ситуація у нас, коли створюються музеї по гарячих слідах. Так, музеї окупації. І я вважаю, от працюючи от з такою травмою людською дуже багато років, вважаю, що ще правильно це. Треба документувати, треба показувати, збирати, а потім вже буде час для того, щоб дослідити якісь там висновки, правки внести. Але збирати, і не тільки просто збирати і десь ховати, а і зараз показувати людям. У роботі з темою Чорнобильської катастрофи головною проблемою була секретність. Папери ховали в архівах, а людей змушували мовчати. Вони всі давали підписку про нелегалошення. І як ми їх на перших порах, от перше десятиріччя, навіть 20 років, питали, щоб ми намагалися зібрати усні історії, намагалися зробити аудіозаписи. Але нам це не вдавалося робити, тому що у них настільки цей домоклав міч КГБ над ними давлів, що вони просто лякалися за себе, за своїх дітей, за онуків навіть лякалися, що з ними буде. Але після 20-ї річниці поступово так почалася трошки така довіра більш до нас, і вони бачили, що ми не тільки про пожежних, про міліцію розповідаємо, ми розповідаємо про всіх. І ми боролися дуже багато років за те, щоб розповідати про персонал станції. Тому що в 92-му році
Нам навіть наша влада українська не давала про цих людей розповідати, тому що вони вважалися винні і вони взорвали станцію, а ви їх до героїв причисляєте. Одним із проєктів музею стала книга пам'яті. Вона доступна онлайн, і її особливість в тому, що там ви можете побачити імена і фото живих ліквідаторів. У книгу за згоди людини вносять інформацію про її роль під час ліквідації, дозу опромінення, якщо вона була встановлена, та подальшу долю. Тому це була наша принципова позиція, щоб вносити до книги пам'яті саме імена живих людей, щоб надати їм моральну підтримку, щоб вони мали змогу прийти і побачити, що вони комусь потрібні, що про них пам'ятають, що вони можуть з своїм онуком прийти сюди. А як ви би бачили, коли діти приходять, ми їх до книги підводимо, то книга у нас 97-го року, коли ще ніхто в музеях комп'ютерними всіми технологіями не користувався, а ми вже користувалися і встановили в експозиції, а в 2009-му мали змогу вивести її в інтернет. Тоді у нас ще багато вже запитів стало з всього Радянського Союзу, тому що у них не було такого. А вони казали, ми були разом і ми хочемо бути разом зі своїми побратимами, тому що тільки у вас є от така шана в вашій країні, шана до нас, до героїв, які віддали своє здоров'я. От, нас за це били. Дуже так біли, що ми книга пам'яті – це для тих, хто помер. Але я наполягала, що це не так. Це була моя особиста ідея, мій проєкт, який я от в 97-му впровадила. І по сей день, от останніх сьогодні тільки двоїх ввела цю книгу, і ми маємо змогу її постійно поновлювати. І всім цим людям, коли діти приходять і бачать, що хтось там є, питають, а мій є батько? Прописуємо? Немає. Ну вже тут не батько, а дідусь. Немає. А він помер. І ми тоді спонукаємо цих дітей, щоб вони розпитували в своїх близьких, батьків, щоб свої перегортали родинні архіви. Це теж спонукає і залучує дітей, саме наступне покоління, для того, щоб зберігати цю нашу історичну пам'ять. Після всіх інтерв'ю, які я записала для цього подкасту, мені дуже хочеться, аби ліквідатори і потерпілі від аварії справді були почуті. Звісно, держава не може встановити всім великі виплати, бо в умовах війни наш ресурс дуже обмежений. І з цим ніхто не сперечається. Однак від держави чекають не так великих сум грошей, як справедливості. Дуже добре, що представники влади усвідомлюють проблеми і готові працювати з ними. Важливо, аби в процесі вони залучали тих, на кого ці рішення впливатимуть. І ми з вами теж можемо до цього докластися. Суспільна дискусія завжди стимулює владу швидше розв'язувати проблеми. Тому я буду дуже вдячна, якщо ви поширите наш подкаст у соцмережах або просто розповісте про ці проблеми, коли приїдете до батьків на Великдень. Це був подкаст «Почуті по суті» від Центру спільних дій. Матеріали зібрала я, Марія Очеретяна. Почуємося за місяць, однак якщо не хочеться довго чекати, слухайте наш інший подкаст «Окі шо». У ньому ми щотижня аналізуємо найактуальніші рішення влади. І, звісно, в коментарях пропонуйте теми, які вам були би цікаві.